Це школа у Зборові. Тут навчається понад 500 дітей, розповіла вчителька початкових класів Наталія Микитів. За її словами, від сьогодні вони навчаються дистанційно. Каже, вчора в класах температура повітря не перевищувала 10 градусів. Коли прийшли, температура була не краща, як зараз, ну, може навіть, бо зранку температура завжди нижча на 2-3 градуси. Дітки сиділи, практично вони, прийшовши до школи, не роздягалися з курточок. Було холодно, просилися багато учнів, передзвоніть до батьків, бо нам дуже холодно. Артем Щирбань навчається у 4 класі Зборівської школи і відвідує там групу продовженого дня. Я завжди на групі. Я не лишався на групі, бо мені було холодно і пішов додому. А це приміщення Зборівської міської ради. Тут зібралися близько 30 батьків учнів. Один із них, Мирослав Галайко, розповів, хочуть, щоб у школах відновили опалення. Батьки хочуть, щоб нормально діти навчалися в школі, а не вони ж не можуть так пояснити дітям як педагоги. Вони ж все прекрасно знають. Це, але наша влада людей не чує. Галина Ніколишин – мама двох дітей. Каже, вони навчаються у Зборівській школі. У мене дитина має проблеми з здоров'ям. Відправити в холодну школу я її не можу. Буду сидіти вдома і лікувати. Коли я ходжу на роботу, я не можу їх вдома вчити. Мені потрібна школа, яка опалюється. І дитина отримала повноцінне нормальне навчання. Начальник управління освіти Зборівської міської ради Михайло Бігус каже, відновити опалення у школах громади не зможуть. Щоб відновити повноцінне опалення в тому варіанті, який хочуть батьки, неможливо, тому що хоча звільнені, опалювальний сезон завершився, його технологічно відновити зараз нереально. У нас є дві козівські школи, котельні запломбовані газовиками, відношення, виїжджає, тому подібне, це проходить не такого зразу, вони шовки і робиться, як вони думають. Школа буде працювати дистанційно, поки буде ще холодно і температурні умови не відповідатимуть режиму. Заступниця начальниці обласного управління освіти Ганна Зварич розповідає про те, що у Зборівській громаді переходять на дистанційне навчання через низьку температуру в приміщеннях, їм не повідомляли. Якщо холодно, то треба подумати територіальному органу самоуправління, як зробити, щоб все-таки не було холодно в класах, не виключати опалення, не закінчувати опалювальний сезон, щоб все-таки навчання в школах перебувало комфортним. Але знову ж таки, ці питання щодо опалення, освітлення, обслуговування закладу освіти приймають органи місцевого самоврядування. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.